Выпил и набросился на собственную дочь. О ЧП в своей семье в милицию сообщила мать 15-летней девочки. Женщина утверждала, что ее муж изнасиловал их родную дочь. Працівники слідчо-оперативної групи, які виїхали на місце події, встановили, що дійсно мав факт зґвалтування. У вчиненні цього злочину було викрито чоловіка 1979 року народження. Як виявилося, це був батько потерпілої, який 15 років. Чоловіка було затримано того ж вечора. І вчора, 27 квітня, слідчим суддею було задоволення клопотання слідчого про обрання до нього запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою. Сусіди характеризують сім'ю як благополучну. Отець працював, дочь училась в місцевій школі. По інформації міліції, у підозрюваного вже було кілька судимостей. Правда, не за сексуальне преступлення, а за кражі. Батько пояснює, це єдина причина вживання ним горілки. Ну, як завжди, пояснюється все алкоголем. Ну, дівчина дає свідчення про обставини події, але психічна травма, звичайно. Випив водку. Не знаю. Не можу об'яснити, що попутала, що відбувало. Звісно, розкаюсь. Понятно, що таке може бути прощення. Хоча, не знаю, іскренне прошу прощення і дочері, і жены. Сильно раскаюсь в случившемся. Уголовным кодексом за изнасилование несовершеннолетней предусмотрено от 7 до 12 лет лишения свободы. С пострадавшим ребенком уже начали работать психологи. Галина Шподарева, агентство телевидения «Новости».